Доброго ранку, 7.30, Суспільне телебачення «Поділля Центр» розпочинає свій інформаційний день. Сьогодні п'ятниця, 27 липня, в студії ведуча Світлана Поробок. У ніч з 26 на 27 липня, повідомляє тимчасово виконуюча обов'язки прес-секретаря патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка поліцейські виявили водія за кермом «Вольцвагена» з ознаками алкогольного сп'яніння. Дорожньо-транспортних пригод не було. У Хмельницькому на службу 102 надійшло 48 викликів. Патрульні виявили трьох нетверезих водіїв. В місті сталася дорожньо-транспортна пригода. Близько 4-ї ранку на перехресті вулиць Старокостянтинівське шосе та Шевченка водій «Вольцвагена» не дотримався безпечної дистанції та швидкості руху, не зреагував на дорожню обстановку та зіштовхнувся з автомобілем «Део Ланус». Люди в цій ДТП не травмувалися, автівки пошкодилися. На водія «Вольцвагена» поліцейські склали протоколи за статтями 124 та 130 і винесли постанову за 126 статтею. За ніч патрульні зафіксували більше 40 випадків порушень правил дорожнього руху. Перетин подвійної горизонтальної лінії дорожньої розмітки, порушення правил проїзду перехрест та технічну несправність транспортних засобів. За словами Людмили Чернилевської, за ніч надзвичайних подій у місті не трапилося. Акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич повідомила, за ніч народилося 6 дітей – 3 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кг 950 грамів, найменша – 2 кг 770 грамів. Учасники командної гонки Чемпіонату України з велоспорту на шосе трьох вікових груп стартують сьогодні о 10-й. Відбуватимуться велосипедні шосейні перегони, повідомляє віце-президент Федерації велоспорту в області Анатолій Білик, на об'їзній дорозі від перехрестя в напрямку Кам'янця-Подільського до перехрестя в напрямку станції Богданівці. Сьогодні спортсмени долатимуть дистанцію 25 кілометрів. Ми також плануємо бути на місці старту учасників. І в сьогоднішніх випусках новин повідомимо про перебіг та підсумки першого дня чемпіонату України. Вихідними чоловічі футбольні команди Хмельниччини проведуть зустрічі 1/4 фіналу Кубку області. Гратимуть 8 із 16 команд, серед яких за 2 дні змагань мають визначитися півфіналісти. Заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузніцов каже, змагання за календарем мають завершитися на День Незалежності. 24 серпня відбудуться фінальні матчі на стадіоні Поділля Хмельницького. Тоді ж стануть відомі володарі Кубку області з футболу. Що стосується команд, то якраз в цьому році вони настільки рівні, що прогнозувати той чи інший результат, ну, я би не став. Тому я тільки очікую цікавих матчів на стадії 1/4 фіналу, ну, а не кажучи вже за фінал. Я думаю, що ті ж самі команди, які в тому році приймали участь, вони і в цьому році на перших ролях, тому я думаю, що, знову ж повторюсь, що четвертьфінали, півфінали будуть достатньо інтересні. У минулому році головна нагорода цих обласних змагань дісталася команді «Случ» зі Старокостянтинова. На цьому наш випуск завершено. Наш ефір продовжить «Твій ранок», а ми з вами зустрінемося рівно о 8:00.